Понад 50 тисяч гривень може заплатити п'яний водій обласного центру. Стаціонарних пунктів щеплення стало більше. Та найголовніше – хто винен, що у багатоповерхівці Кропивницького обвалилися бетонні плити перекриття? І чи компенсують збитки постраждалим? Відповіді на ці та інші питання у нашому випуску новин. Добрий вечір. Через свавілля ремонтників рухнула стеля в квартирі у Кропивницькому. Мешканці верхнього поверху тиждень тому почали перепланування оселі. Знесли несучі стіни, бетонне перекриття не втрималось, без опори і рухнуло. Ледь не провалило підлогу у квартирі нижче. Стіни на спостояку вкрилися тріщинами. Через обірвані тепломережі весь під'їзд залило окропом. Хто компенсуватиме збитки людям, що залишились без житла? Юлія Бабак розкаже. Під п'ятиповерхівкою працюють комунальники, розчищають під'їзд для важкої техніки. Групи збентежених сусідів обговорюють надзвичайну ситуацію. Вчора їх будинок здригнувся неначе від вибуху. На верхньому поверсі в трикімнатній квартирі, де щойно почали ремонт, обвалилася стеля. У них все обвалилось, отоплення пробило і повністю залило весь стояк. Ми плавали, розетки, виключателі. Люстри, все текло, всі обої отвисли. Жити в квартирі невозможно. Нас в аварійному положенні сказали покинути, взяти всі документи і виїхати з квартири. Власники квартири на верхньому поверсі робили перепланування, хотіли поєднати вітальню з кухнею. Протягом тижня зносили бетонні перестінки, простоявши кілька днів без опори, стеля рухнула. Я одразу наверх пішов, двір приоткрита, завалена, лежить плита, короче, ну, чудові зірки видно. Да. Всередину зруйнованої квартири потрапити нам не вдалося, там зачинено. Власницю цього житла ми зустріли на вулиці, але вона, побачивши камеру, втекла. А скажіть, будь ласка, у вас був дозвіл на роботи? Сусіди підозрюють, будівельники робили перепланування самовільно, тому і стався обвал. Тепер 4 родини без житла, адже вони затоплені. По стояку пішли тріщини, решта 11 осель під'їзду без світла і газу. Якщо пійдуть дожди, завалиться все далі. І під'їзд ложиться карточним домиком. Я не знаю вам, що більше сказати. Найбільше постраждала оселя на поверх нижче від зруйнованої. Ця квартира схожа на лабіринти. Аби і тут стеля не впала, її підперли ось такими металевими стовпами. Але й ці балки вже прогнулися, бідкається її власниця. Тріщин більше. Є ризик, що обвалиться і ця стеля. Я живу поки у своїх друзів. Предлагали поїхати в турист, але це ж теж не вихід. Сказали, місяця три це буде десь йти ремонт, може півгода. Вот жить в туристе, это же тоже нереально. Спасибо, что меня друзья пока приютили. Но благодаря соседям я осталась на улице. И что дальше я буду делать, я не знаю. Поки Тетяна написала заяву в поліцію, там вже порушили кримінальне провадження за самоправство. Підозру готують як власниці житла, так і ремонтникам. В міськраді ж повідомили, дах терміново відремонтують, але потім витрати стягуватимуть з винних через суд. Потрібно буде розбирати покрівлю цього будинку саме над цією квартирою і зверху здійснювати прибирання того сміття, будівельного сміття, яке утворилося внаслідок падіння цього даху. Ті власники квартири, юридичні чи фізичні особи під час планування проведення ремонтних робіт повинні і зобов'язані звертатися в Державну архітектурну будівельну інспекцію. На жаль, звернення такого не було. Спеціалісти відреагували б навіть на звернення від сусідів, кажуть міськраді, виїхали б на місце та перевірили будівельників. Тож, аби уникнути схожих інцидентів, радять бути пильнішими. Якщо чуєте, що в якійсь квартирі ламають стіни, написати заяву хоча б до ЖЕКу. Юлія Бабак, Артур Переханян, телевізійні новини CBN. Третє за рік затримали одного і того ж водія у нетверезому стані. Цього разу 47-річний чоловік спричинив аварію на вулиці Абрикосовій у Кропивницькому, а після втік із місця події. Сталося це 27 березня. Чоловік на БМВ перевищив швидкість та виїхав на бордюр. Авто перекинулось, винуватець втік. Втім, за кілька годин патрульні його відшукали. Драгер показав перевищений вміст алкоголю у водія у 8 разів. У ДТП ніхто не травмувався.
За частиною 3 статті 130 КУпАП передбачено адміністративний штраф у сумі 51 тисяча гривень, а також позбавлення права керування транспортним засобом на 10 років та конфіскація транспортного засобу або ж адміністративний арешт до 15 діб. Надалі пошкоджений транспортний засіб патрульні тимчасово затримали та відправили для зберігання на спеціальний майданчик. Тяжко поранений на сході військовий потребує коштів на реабілітацію. 23-річний житель села Комишувати Новоукраїнського району отримав поранення 14 березня поблизу Водяного Донецької області. За цей час його оперували уже кілька разів. Нині чоловік на реабілітації у столиці. Надії на те, що до нього повністю повернеться зір, мало. Долучитися до збору коштів можете і ви. Номер рахунку ви бачите на екрані. Він втратив око. Він втратив там з кінцівками, є з руками серйозні проблеми. Передбачається дуже серйозна і довготривала реабілітація, в тому числі з відновленнями деяких органів, а по деяким органам треба взагалі імпланти ставити. Після того, як його, ну скажімо так, відновлення, загальний стан піде, довготривали процес реабілітації. От на реабілітацію ми збираємо ці гроші. 40 стаціонарних пунктів щеплення відсьогодні працює на Кіровоградщині. Розташовані вони на базі закладів первинної медико-санітарної допомоги. Наразі щодня в середньому імунізацію отримують 450 жителів області. Однак голова облдержадміністрації Андрій Назаренко зазначив, кількість щеплень необхідно збільшувати. 450 – це дуже мало. Світлана Васильовна, Олег Миколаївич, я вас дуже прошу, включіться, будь ласка, і ми маємо... Ближче до тисячі має у нас бути, так як вимагає від нас МОЗ. Хоча б 600-700. Припинити роботу можуть урановій шахти на Кіровоградщині уже за 2 дні. 1 квітня закінчується договір про закупівлю уранового концентрату. Концентрат, який видобувають на 3 шахтах області, закуповує НАЕК «Енергоатом». Якщо договір не продовжать, шахти зупинять свою роботу. Це призведе до їх затоплення і забруднення підземних вод. Наразі голова обласної ради Сергій Шульга написав звернення до Верховної Ради. Нами підготовлено і звернення, і до профільного міністерства. Ми володіємо ситуацією, яка катастрофічна. І розуміємо, що якщо 1 квітня не буде продовжено контракт на добичу, то це приведе до екологічної, може призвести до екологічної катастрофи. На даний час це питання вирішується в Києві. Чим ми можемо? Запропонували профспілкам, якщо буде необхідність, організувати зустріч із профільним комітетом і також з міністерством. Вихід, наскільки ми бачимо, це тільки один – це продовжити контракт на видобичу і передачу цих шахт в «Енергоатом». І це з ними дуже великих кількість питань. Будівництво 4 відділень екстреної медичної допомоги завершить до кінця тижня на Кіровоградщині. Роботи відбуваються в рамках програми президента України «Велике будівництво». 1 відділення готове до відкриття уже завтра в Добровеличківській лікарні. Ще у 3 лікарнях – Олександрії, Світловодська та Кропивницького – роботи завершать до кінця тижня. Загалом у області планують відкрити 6 сучасних приймальних відділень. Трохи нам пригальмувала роботи погода, але я звертаюся до колег, ми маємо все наздогнати, надолужити і максимально швидко закінчити роботи в тих 2 відділеннях, які залишилися. Районний будинок культури передали на баланс Кропивницького. Відповідне рішення прийняли на сесії Кропивницької районної ради. Це єдиний місцевий будинок культури на території обласного центру. Комплекс будівель розташований у мікрорайоні Балашівки. Він не працює вже кілька років, утім приміщення опалюють, а комунальні послуги сплачують за рахунок резервних коштів, каже голова Кропивницької районної ради Андрій Лейбенко. Я звернувся до міського голови стосовно питання прийняття безкоштовно на свій баланс зі збереженням цільового призначення саме будинок культури, щоб дати можливість колективам міста мати власне приміщення для занять.
До 105-річчя готується один із найдавніших театральних колективів області – Червонокам'янський народний аматорський театр «Нове життя». Акторів із Олександрійщини неодноразово відзначали у рамках щорічного фестивалю «Театральна весна» Кіровоградщини. А торік колектив став його переможцем. Чим живе зараз театр, дізнавалася Євгенія Ніколаєва. А ось і мирова. Пішли за доказами, а принесли мирову. Ділайте нам салатич. Так, то моторніше частуй, бо я вже розварився. На сцені Червонокам'янського будинку культури – репетиція театру. Готують виставу за п'єсою Марка Кропивницького «Перевізії». Виконавець головної ролі – старости Ігор Тимченко. Грає чоловік у театрі з юнацтва. Його неодноразово визнавали кращим актором в області за виконання як чоловічої, так і жіночої ролі. Буває так, що є репетиції, в тебе куча роботи, ти немає часу, ти кажеш, все, це остання п'єса, я вже не хочу. А потім опять ти йдеш сюди, бо тебе знову тягне на сцену, знову тягне до глядача. І це не передати просто словами. Будь-яку роль я як граю на сцені, то я фактично думаю, як би я зробив, от, наприклад, як жіночу робив, як би я зробив, якби я був жінкою. Ну, отак би я і зробив. От я зіграв, отак і вийшло. Виставу «Перевізії» обрали не випадково, адже вона була одна з перших у виконанні Червонокам'янської трупи. Одна із перших. Була вистава ця. І тому ми її вирішили взяти, коли я прочитала її знову і знову і знову. Ну от, мабуть, нічого в світі не змінилося. Усе йде по колу. Але дуже хотілося б, ну от якби Марко Кропивницький писав зараз, от як би він її написав? От що саме він хотів цим сказати? Ну от, і ми вирішили взяти її. Прем'єру готують до дня народження театру, якому у червні виповнюється 105. Перша згадка у пресі про театралів у Червоній Кам'янці датується саме 1916 роком. Те, що театрові 105 років, збереглися дані із газети «Ізвєстія», давня газета, в якій розповідається, що театрали-аматори з містечка Червона Кам'янка показали благодійні дві вистави для поранених під час війни. Протягом всього століття театр не припиняв своєї діяльності. У 2004-му отримав звання народного, а 10 років тому при колективі створили театральну групу «Екстрим». Запис постановки саме в її виконанні відправили на цьогорічну театральну весну. Розвертай, давай. Я так довго мучився заворачувати в лизані вальс. Ай, довго мучився, це коли курку в шаурму замотуєш. Актори-аматори сповнені ентузіазму, тому декорації, костюми і реквізити доволі часто виготовляють власноруч. Винахідливі червонокам'янські театрали використовують для виготовлення реквізитів і костюмів будь-які підручні засоби. От, наприклад, ця колоритна курка зроблена із жіночих колготок. Вагому підтримку у діяльності колективу надає місцеве підприємство, а також керівництво новоствореної громади. Адже театр з віковою історією став не лише візитівкою, а й символом культурного життя у Червоній Кам'янці. Євгенія Ніколаєва, Олександр Стрижак, телевізійні новини, СІБІН. 70 мішків обгорток, пакетів, використаного посуду, шприців та пляшок зібрали з набережної річки Інгул у Кропивницькому. І все за 4 години. Прибирання від вулиці Вокзальна до вулиці Київська влаштували 11 активістів у суботу. Сміттєві пакети, рукавички, чай із бутербродами та вивезення сміття обійшлося у 1000 гривень. Гроші на це виділили учасники риболовного клубу, частина з яких долучилася до прибирання. Толоку влаштували вдруге. Вирішили з своїми одноклубниками і простими містянами прибрати навколишню територію для того, щоб було чистіше, адже ми тут проводимо змагання і хорошо, коли чисто. Ми найняли машину, активісти теж наші, учасники, будуть вивозити своїм за власний рахунок. Туристичний водний сезон відкрили у Кропивницькому. Сплав на байдарках влаштували на річці Інгул. Організували його місцеві активісти. Скільки людей долучилися та який маршрут подолали – Ірина Вернигора знає. Повеслувати прийшли семеро кропивничан. Підготовка розпочалася з розминки та інструктажу. Зробили розминочку і далі в нас була теорія по веслуванню і теорія роботи матросів у таких невеличких суднах, як байдарочки, друзі, і теорія роботи капітанів. Так, ставили веслування початківцям нашим, як правильно тримати весло за всіма канонами, як правильно веслувати, як правильно користуватися своїм
тілом, друзі, під час веслування, для того, щоб менше втомитися. Вперше на веслування прийшла Анастасія Зінкевич разом із донькою. Каже, в майбутньому планує здійснити сплав на байдарках і в інших містах України. Взагалі не знаю, як буде. Це перший досвід, в принципі. Вже давно знали, але вирішили спробувати з рідного міста. А там, якщо сподобається, то підемо далі по Україні. Термос просто, запасні речі, якщо на всяк випадок для першого разу. І все, більше нічого такого. Плавання організували, аби популяризувати туризм на річках в межах міста. Ми вирішили таким чином популяризувати туризм, водний туризм в місті і показувати людям спосіб відпочинку і рекреації в нашому місті Кропивницькому. Проводимо інструктажі, пояснюємо, жилети видаємо. Обов'язково в кожній байдарці людина, яка має досвід веслування. Тому, якщо все буде правильно, якщо вони нас будуть слухатись, то пройдемо впевнено, чітко. Пройшли водний маршрут від мікрорайону Ковалівки до Південного мосту на кільцевій дорозі. Його протяжність складає майже 10 кілометрів. Наступного разу сплав організують уже в квітні. Ірина Вернигора, Сергій Баранюк, телевізійні новини СІБІН. Не тільки вихідні, а й будні можуть бути активними та насиченими. Все залежить тільки від бажання. А чи сприятиме цьому погода, Валентина Шаповал розкаже. А в мене на сьогодні все. Приємного вам вечора. Поступово спаковує валізи березень, і чим ближче до квітня, тим більше весна набирає обертів. 30 березня очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер південно-східний 5-10 метрів на секунду. По області температура повітря в день становитиме від 7 до 12 градусів тепла, вночі від 0 до плюс 5. У Кропивницькому вдень потеплішає до плюс 12, вночі 2-4 градуси з позначкою плюс. Частіше гуляйте пішки, адже наразі погода цьому сприяє. Бережіть себе та залишайтесь з нами на телеканалі «Вітер».